Перелом потилочної кістки та струс мозку. Саме таких травм зазнала 4-літня дівчинка після прогулянки в дитячому садочку, під час якої на гральному майданчику вдарилася головою. Батько потерпілої обурений, адже дитині не було надано жодної медичної допомоги. Все, що зробили працівники закладу, це поклали малечу раніше спати на денний сон. Увечері, близько 16:30, він забрав донечку з дитсадка. У неї дуже боліла голова, а по приходу додому почало нудити. Батьки негайно поїхали до лікарні, а потім звернулися до поліції, щоб, за їхніми словами, довести справу до кінця. Воспитательница говорит, что я сообщала медику, и говорит, я сообщала заведующей. Другие говорят, нам никто не сообщал. То есть они на данный момент друг на друга. Вот. Но после того, когда мы только узнали после МРТ, что у нее перелом, я позвонил на 102, вызвал следственно-оперативную группу, которая прибыла незамедлительно с Хмельницкого райотдела. Вот. Зафиксировали это моим заявлением. Наразі стан дівчинки є стабільним, хоча й не найкращим. Вона перебуває в лікарні разом з мамою та чекає на своє швидше одужання, адже зараз її улюблена справа – танці – для неї заборонена. Стараємося справлятися. Так сказати, состояние у неї слабе, плохо кушає, безпокійно спить. Ну, в общем, ми думаємо, що в дальнейшем все наладиться. У департаменті освіти Одеської міськради пообіцяли створити комісію щодо цього інциденту із залученням правоохоронців. Натомість чиновники попередили громадськість утриматися від передчасних висновків та не робити з виховательки цапа відбувайла, якщо не буде доведена її провина в травмі дитини.